Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Представляємо чорнову розточну головку ABHR D36х50 W25L170. Дані розточні головки використовуються на універсально-фрезерних, координатно-розточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Діапазон розточування головки від 36 до 50 мм. Діаметр хвостовика 25 мм. Довжина головки 114 мм. Діаметр корпуса 32 мм. Головка має два однакових картриджа під ромбічні пластини CCMT 0602. Для регулювання потрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком 1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та покритий зносостійким нікельованим покриттям. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.